Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Коли ворог близько, село Приморське на Запоріжжі лише за 10 кілометрів від лінії фронту. Росіяни майже щотижня його обстрілюють, гатять по житлових будинках дронами, ствольною артилерією та мінометами. Але люди свої оселі лишати не хочуть, тільки коли вже дуже гучно виїжджають на кілька днів до спокійних місць і знову повертаються. Про життя під вогнем розповіли кореспонденці ТСН Кірі Овес. На цьому місці була кухня, але зараз тут лише залишки цегли. Усе зруйнував російський дрон. Воно впало сюди і збили оцей пакетник, ото железний, і холодильник. Тут газ стояв, ну газ не зірвався, тільки повредимо печку газову. Пані Любов показує свою розбиту хату. Каже, врятувалася лише тому, що була з донькою у сусідній будівлі. А от її брата, який в момент атаки дрона був на подвір'ї, вибуховою хвилою відкинуло аж до гаражу. Мене звалило, воно осколки воно облегло, як муху. В вухах дзвенить, я кричу, Льоба, не пойму, що таке, пилюся тут. І ось у ногу ранило, чи стекло, чи що воно. Я от ходила, наверное, дня три. Серце дуже боліло. Перелякалися, ми не ожидали отакого вибуху. Відійшовши від пережитого, родина взялася відновлювати зруйноване. У вибитих від обстрілу вікнах зараз вже нове скло. Виїжджати не збираються, каже пані Любов, адже на городі вже зріють кабачки, помідори та огірки. Тримає і худоба. Ось одна і друга. А як звуть їх? Це Марта, то Березка. А як тварини у вас реагують на такі вибухи? Та що, вони у мене були прив'язані отам на бугру, перед тим полем. Вони, звісно, пугаються, так що нібито щось і здрогують корови теж. Росіяни гатять по Приморському чи не щодня, інколи по кілька годин на день. Стріляють з усього – артилерії, мінометів, безпілотників. Іноді працює танк, який є, на мою думку, найстрашнішою зброєю, тому що практично не чути виходу. І через секунду-дві відразу вже приход. Ні люди, ніхто не встигають ні сховатися. А цей побитий будинок пані Людмили. Взимку вибухова хвиля від російського снаряду винесла тут цілу стіну. Поки потрощі не закривали фанерою, у кімнаті з'явились нові переселенці – ластівки. А що ви з цією стінкою будете робити? Ой, не знаю, ще поки время є, я не знаю. Казали, що може розрішать сюди в'їзд, то є такі організації, які допомагають при відбудові. Що їх просто сюди поки не випускають, не запускають. А вже як буде їм доступ сюди, то вони приїдуть, оцінять роботи і, може, допоможуть. Як ворог починає гатити, люди ховаються в погреби, каже Людмила. Встигають не завжди. Місяць тому її сусідку вбив російський снаряд просто на подвір'ї. Один вистріл всього був за день, і жінка вийшла отак от до заборчика, там деревина росла, і вона возле заборчика щось робила. Її розірвало зразу. Через небезпеку для людей село щодня об'їжджає поліція із закликами до евакуації. Особливо просять виїхати багатодітні родини, таких як Краєві. Втім, сім'я із чотирма дітлахами виїжджати не збирається, бо мають господарство. З хазяйства у нас свині, кури, телята, клубника, черешня, абрикос, горох, кукурудза. Перші ягоди, так? Да? Ага. Біля понівечених хат буяють кущі троян та інші квіти. Попри обстріли, кількість жителів Приморського майже не змінилася. У селі, яке під постійним вогнем, 3,5 тисячі людей. Кажуть, лишатимуться тут до останнього, бо вірять у перемогу. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1.